Привіт, я Олександра. Мені 16, я з Умані. Навчаюсь на фінансиста. Та на парах так нудно, що хочеться вмерти. У вільний час я відриваюся на повну. І це просто виводить з себе мою бабусю. Саня, зроби, будь ласка, музику тіше. Подумки зриваються. Я в своїй кімнаті можу робити те, що мені подобається. А це мій хлопець Денис. Йому 22. Він вчиться на електрика. Ти мені тоді понравився з першого взгляду. Сидиш так скромно, загадочно. Надо поробити, щоб била моя. Мені з ним класно. Та бабуся Дениса на дух не переносить. Вона вважає в нього вітер в голові. Ну, що таке? А ти на дух йдеш гуляти? Так, на дух. Так нельзя. Я думаю, батьки розуміли б мене краще. Але вже 11 років, як вони кинули мене і поїхали на заробітки в Італію. Там, через пияцтво тата, вони розлучилися. Відтоді ми бачимося з мамою лише раз на рік. Вона й досі вважає мене дитиною. Тож уявіть собі її шок, коли я приголомшила її новиною. Мам, тільки ти не пугайся. Я беременна. Алло? Коли я побачила дві смужки на тесті, у мене просто обірвалося серце. У паніці я зателефонувала Денису. Я чудово розуміла, що моя вагітність для нього невчасна, що Денис, як і я, вчиться і живе на кошти батьків. Поки він мовчав, здавалося, минула ціла вічність. Увесь цей час я думала лише про одне. Як би сильно я любила цю дитину, якби вона народилася. І ніколи б не кинула, як це зробили мої батьки. Хто зна, може ми з Денисом змогли б створити сім'ю? І я, затамувавши подих, чекала, що він вирішить. Рожаль, та будемо бавити. Денис сказав, що вбивати дитину – це слабкість, а він не слабак. Усі ж виховують, і ми впораємося. Якби ж то Денис розумів, на що зважився. Після його слів мені відлягло від серця. Залишилося сказати про вагітність рідним. І це було найважче. Я знала, що бабуся мене просто вб'є. Тому, як ви вже знаєте, зателефонувала мамі в Італію. Вона примчала першим же рейсом. Як мене тоді підтримала мама, у страшному сні не насниться. Про це я можу розказати лише подружці Маші. Ну, а як мама з Італії, коли приїхала? Що вона говорила? Говорила, що якщо я не соглашусь на аборт, буде там бити мене до того, поки я не потеряю цю дитину. Вона обіцяла, що відведе до гінеколога, там сама посаде на крісло. А бабушка просто її підтримувала. Тому що вона моя мама, вона вправі рішати вмісто мене все, навіть вплоть до того, що буде з цією дитиною. Коли я відмовилася вбити свою дитину, бабуся відлупцювала мене шваброю, а мама навіть не заступилася. І це було наче ніж у серце. От вона зараз, да, от насчет аборта, там, да, вона зараз така мама. А де вона ці всі года була? Чого вона тебе ці всі года не воспитувала? Вона, може, і переживала за мене, але мені не вистачало її іменно в той момент, іменно біля мене. Навіть на родительське собрання, навіть. Діти як діти з родителями, а я з бабушкою приходила кожен раз. Я завжди старалась закрити, старалась не показувати це все. Старалась тримати це все в собі. Розказувати це, ну, по суті, своїм ігрушкам і думати тільки за те, що зробити для того, щоб вижити. Мама в істериці кричала, що ця дитина скалічить мені життя. А Денис, не роба й гультяй, такий же, як мій тато. З нього ніколи не вийде нормального батька. Врешті-решт, мама поставила мене перед вибором. Аборт або геть з дому. Я грюкнула дверима і пішла. Неужели? А ти що, взагалі про це не задумувалася? Ну, не знаю. А в подружки десь поки пожити? У мене всі подружки з якимись проблемами. О. Машки там в неї. У мене теж проблеми. На квартиру переїхати зараз у мене ніяк не виходить. Чим їм доплатити за квартиру? Стипендію, яку на сірити не вистачає.
І що мені тепер на вулиці жити? Я ж все-таки беременна. Ну то що? Приїдемо, значить, до мене і все. Отлично. Договорились. Ура! Найбільша проблема вирішилася. Якщо вже ми з цим впоралися, то тепер нічого не страшно. Якби ж то я знала, які жахливі випробування на нас чекають попереду. Коли я побачила хороми Дениса, захотілося бігти світ за очі. Та не встигла. Денис почав знайомитися зі своїми батьками. Ото був цирк. Його тато не просихає. Засмісив. Ти розумієш? І мою появу в родині, мабуть, помітить не скоро. А мама працює дояркою в три зміни. І така заморена, що мені її навіть шкода. Я не могла оговтатись від шоку. Як взагалі можна жити в таких умовах? Бабусина квартира – просто рай порівняно з цією халупою. Денис довго мене заспокоював. Він заприсягся, що задля нас з малюком невдовзі зніме квартиру. Звісно ж, я йому повірила. А наступного дня ми нарешті дізналися, хто у нас буде. Здравствуйте. Прошу, проходьте, будь ласка, лягайте. Потрібно лягти голівкою до апарата. Я зрозуміла. Положення плода нестійке. Для даного терміну це нормально. Дитинка рухається собі довільно. Фізичних вад розвитку дитинка не має. Всі органи розвинені так, як потрібно. Серцебиття, бачите, скорочується сердечко. Бачите, на екрані голівку, личко. Наш папа орієнтується, да, в структурах обличчя. Очки, носик, ротик дитинки, бачите, так? Ну, дивимося, ви за ким прийшли до нас, за хлопчиком, дівчинкою? За дівчинкою. Саме основне – знайти момент, коли дитинка порухає ніжками і покаже, що це у нас хлопчик, правильно. Рачо, мальчик. Моя. Малюк. Пацанюра. Футболістом буде, так? Тієї миті я була така щаслива, що Денис поряд, що підтримує мене. І навіть подумати не могла, що зовсім скоро наші стосунки геть зміняться. Після нашої сварки я не хочу й чути про рідних, хоча вони мені щодня надзвонюють. Мама і бабуся знають, що я у Дениса, але розмовляти з ними не збираюся. Відтепер моє життя їх не стосується. Та самостійність коштує мені дорого. Мамині гроші давно скінчилися, а на Денисових батьків я розраховувати не можу. Його мама з папою взагалі, вони, що якби тобі не мають ніякого відношення до мене. Ну, як там взагалі обстановка в хаті в нього? Отлично. Туалет на вулиці. Ванни немає. Домік на курячих лапках, так? Да? Так. Хатка-загадка. Насправді мені не до сміху. Подруги просто не уявляють, яке жахіття я переживаю щодня. Від бруду і смороду в Денисовій хаті мене постійно нудить. Ставай на морку, бурак трусив, принесе терпку, миску. А на додачу ще й свекруха дістає. Чого лежиш? Покидай ручку, вставай, да. Денис, ти їсть хоче. Я їсть хочу, дитина їсть хоче. Я хочу готувати, я не знаю, проведіть газ чи поставте газовий балон. Нема грошей у мене. Та як я тут буду готувати? Не знаю, як я готовлю, так і ти, на плітки електричні. Вона, во-первых, розігрівається полтора часа. Ні, не треба. Ти дождешся, дві конфорки. Як це все буде? На, не балакай. Треба трошки думати, не тільки ж за себе. У вас скоро внук буде.
Ну, буде тоді, буде зовсім друге. Літо буде, тепленько буде. Тоді буде зовсім друге. Ну, готувати прийдеться все одно на ті чудо-печки. Ти прийшла мене вчити тут? Ні. Їсть не будеш, як не хочеш варити. Все. Не любила вона, щоб її вчили. А я що люблю? Ну, як у таких умовах не нервувати? Що це за хіня така біла? Я хочу переїхати на квартиру, в якій є своя плита, яку мені ніхто не буде мішати. Скоро переїдемо. Та це лише порожні обіцянки. Замість того, щоб діяти, Денис став тікати від проблем. Дружище, генерал, диви, яка тємка. За жарко, ти що, ось жарко. Тушиною на... Туши. Чи ж давай їх потушим зараз. І так щовечора. Його безвідповідальність мене вже дістала. Ну ти взагалі робиш для того, щоб проплатити цю квартиру? А ти робиш? От іменно, що я учусь. Ну то я теж учусь. А коли в тебе закінчується учоба? Зимою. Це мені що, до зими терпіти оце все? Ну що ти дитині будеш говорити? Тож так скажеш, у мене немає роботи, за цього ми будемо жити тут. Ти кажеш, до кончання учоби. Вона тебе слухати не це буде. Це скільки ще терпіти? Да, приїжджай до бабушки, не терпи. Денис чудово знає, я краще ночуватиму на вулиці, ніж повернуся до бабусі. Все, рішили цей вопрос. Читаємо. Чи ти бігаєш? Так мені нравиться. Так тобі нравиться? Так. Ну то бігай далі, так нравиться. Невже ми з малюком стали йому не потрібні? Невже його друзі важливіші за нас? Вопрос. Надо. Візьми квартиру. Де я зараз ту квартиру візьму? Ну, от. Я їй пояснюю. Ну, що? Сашуня, сонце, киса. Де я візьму ту квартиру? Вона повинна тебе підтримати. Ну, любіть ситуацію. Нема тої підтримки. Немає тої підтримки, нема того розуміння, взаємопонімання. Ні, я сам розумію, що вдома умови не ті. Не то, що навіть для неї, навіть для будущої дитини. Ти не жалієш, ти Сашу взяв до себе? Слав, жаліти поздно. Не жалієш, ні? Ні, людина та, що я її люблю, яка мене, звісно, не розуміє временами, але все одно, мабуть, люблю. Да. Ти молодець. Давай, братуха, ми з тобою. Держись, Денис, держись. Держись. Останнім часом ми з Денисом майже не розмовляємо. Я не знаю, про що він думає. Може, шкодує, що забрав мене до себе. Я почуваюсь геть чужою в його хаті. Схоже, зараз про мене хвилюється тільки бабуся, хоча я досі ображаюся на них з мамою. Та мені так хочеться почути рідний голос. Ну, як в тебе діла? Хорошо. Якщо почне докоряти, кину слухавку. Дуже добре, що все нормально. Ти знаєш, я скучаю за тобою. Я дуже рада. Хвилююся, волнуюся. Як ти там? Сама пішла. Щось случилось? Ні, в мене все добре. Саня, все добре, Санечка, все. Я збрехала бабусі, що мені нічого не потрібно. А насправді бракує нового одягу. Я набрала 10 кілограмів, і на мене не налазить жодна сукня. А завтра – в коледж. На перших місяцях я ще могла приховувати вагітність. Добрий день. Та зараз мій живіт, здається, помітили всі. Порядку та умов припинення шлюбу, відносини між батьками і дітьми тощо. Тепер кожного дня одне й те саме. Та ображати себе не дам. Поки росла без батьків, я навчилась давати відсіч. 16 років, другий курс беремо. Пошли в з**ку! Пішла! Та навіть це можна було б пережити, якби не лекція про контрацепцію. Примінив в этот період презерватив.
Цілі 2 години я почувала себе повною ідіоткою. Просто казавшись, отклала життя на це время. А чого не предохранялась? Елементарно. Елементарно. Денис не хотів. Та ти не думала про болячки там всякі, які можуть прицепитися? Все-таки ти його мало знала на той момент? Ну, він взагалі без презерватива спить. З усіма він спав, і то есть, я не исключение. Ну, якраз таки це тебе не лякало, що він з усіма без презерватива? І... Ти знаєш, воно погано і ще дуже сильне. Якщо чесно, тоді я по вуха закохалася в Дениса і не думала про наслідки. Якби ж то я знала, що ця закоханість вилізе мені боком. Денис? Ну? Ти вже дрова нарубав? Ще ні. Бо треба топити вже, там в хаті холодно. Ну, зараз ще чуть. Вже 2 місяць я живу у Дениса. На вулиці холоднеча, у хаті жахливі протяги. І в мене постійно тягне поперек. Не уявляю, як тут зимувати. Ну от, здається, я перемерзла. Як же зараз хочеться додому? У мою теплу, затишну кімнату. А ще, аби бабуся напоїла гарячим чаєм. А тут до мене нікому немає діла. Саша, ти їсть будеш? Ні. Як ти не хочеш? Іди, помагай мені. Мене живіт болить. То полежиш, то й перестане. Але живіт став боліти сильніше, ще й підскочила температура. Денис втік на гульки, тому швидку довелося викликати самій. Лікарі сказали, що трохи і стався б викидень. Від цих слів мене похололо всередині. Лише зараз до мене дійшло, що я не сама, і від мене залежить життя мого малюка. Я провела в лікарні 2 тижні. Бабусі приходити суворо заборонила. Да, бабушка. Ні, мені нічого не треба. У мене все є. Да, і фрукти, і йогурти. Денис приносить. Насправді, я не проти, щоб бабуся прийшла. Та не хочу, аби вона дізналась, що Денис мене ненавідує. Каже, зайнятий. Та я йому вже не вірю. Мені було так самотньо, що коли подзвонила мама, я відразу ж відповіла. Алло, да. Вона була схвильована. Да, в больницю, тобі що бабушка сказала? Сказала, що хоче вислати гроші. Та прийняти допомогу від мами, значить погодити, що вона була права стосовно Дениса. І я відмовилась. Після виписки з Денисом навіть говорити не хочеться. Довго не сиди, глаза будуть боліти. Не переживай. Від тебе в мене голова болить. Ти що, мені тепер довго з тобою не жити? Та від того, що тримала все в собі, стало ще гірше. І в мене знову тягне живіт. А Денис, схоже, хоче позбутися мене. Відразу ж відправити у лікарню. Що, їдемо в больницю? Я в лікарню не ляжу. Я лучше от лежу вдома, лучше п'ю якісь таблетки. Ти знаєш, які таблетки треба пити? Денис, ти знаєш? Ні, я не знаю, я узнаєш. Ну то якщо зараз болить, то зараз. Денис, ти прийшов хоч раз в прошлий раз? Я зайнятий тоді був, я не міг сюди прийти. Зайнятий ким? Друзями? Ти тільки пив, ти ходив з друзями і бухав тупо. В то время, коли мені треба було принести тих самих бананів, ти хоч раз приніс мені якісь фрукти туди? Позвонила, і сказала, що на що вона? То, що я там не рожала, я там просто лежала. Бабушка не приходить за того, що ти там, типа, єсть. Тому що я постійно говорю, що Денис мене навідує, а Дениса нахрін там взагалі немає. Після моєї істерики Денис утік. Його не було цілу ніч. Я почала нервувати. А що, як Денис мене кине? Я залишусь сама з дитиною на руках. Дочекалася Дениса лише під ранок. Він знову просив пробачення. Вже не знаю, чи вірити йому. Я прийшла за порадою до Маші, бо ні з мамою, ні з бабусею поділитися не можу.
Сказав дати йому шанс. Сказав, вже що... який по щоту. Як ти взагалі Дениса представляєш папою? Яким він буде батьком? Поганим. Ти хочеш, щоб твоя дитина жила з поганим батьком? А може він одумається? Деніс? Він, блін, піде, спочатку він нап'ється, там в тебе вдари, оправдання. Потім родиться дитина, десь перекине її, я був п'яний, оправдання. Це все оправдання? Окей. За квартиру платити він не хоче, на роботу ходити він не хоче. Зато з дитиною він захоче сидіти, надо буде йому дитину. Я ніколи в житті не повірю, що якщо перед ним поставлять вибір бутилка пива чи час з дитиною, то він вибере бутилку пива. І не одну. Ти його любиш? Я його люблю. Я вже на 8-му місяці. Пологи все ближче. Денис ніяк не може зрозуміти, що дитина от-от народиться, а грошей ледь вистачає на харчі. Ну що це таке? Сироп. Ітого 10-20. Хочеш? Якщо ти не знайдеш цієї роботи, нам прийдеться з'їхати по домам. Жити в Одесі. Я шукаю. Якщо шукаю, то значить знайду. Тільки не все одразу. Ти розумієш, що це доволі таки серйозна тема, над якою треба думати? То я ж тобі про що шукаю? Я не можу робити на тій роботі, на якій я не можу робити. От мені не подобається, не можу я там робити. Не подобається. Ти розумієш, що дитині не важливо, подобається тобі робота чи не подобається. Їй треба, щоб вона була вдіта, взута, накормлена. То шукай нормальну роботу. Я вже 100 разів. Саша, ти знову мене накаляєш цю роботу. Ти устав обісняти. Коротше, все. Навіть мої рідні, які були проти малюка, турбуються про нього більше, ніж власний батько. Сьогодні зателефонувала бабуся. Вона накупила речей для малого і хоче, аби я їх забрала. Раніше я б відмовилась, та зараз мені не до гордощів. Це була наша перша зустріч після тієї жахливої сварки. Диви, яка вся красота буде для нашого Масіка. Такий маленький тобі. Водички, ти ще цьому не розумієш, а тепер будеш розуміти. І я думала, що бабуся змінила думку про мою вагітність. Та виявилося, що раділа я зарано. На мене посипалися нескінченні докори. Мама хотіла і я хотіла, щоб ти вчилася, стала людиною, а не так ще в свої 16 і вже зразу мати лялечку. Зараз без образування ти нікуди не зустроїшся на роботу. Понимаєш? Ну, хіба що підеш десь дворником. Бабушка. Так що давай не будемо шукати крайніх. Зараз можна і вчитись, і дитинку мати, і це великої проблеми не составляє. Просто треба допомога от близьких, якої я в своє время не отримала. А зараз? Ну, зараз. А чого ви тоді мене не підтримали? Ну, тоді вже пройшло саме півроку. Тобі треба от зараз. Ви в місті сиділи мені і кричали, щоб я не рожала цю дитину, тому що в мене буде куча проблем, ви мені угрожали. Бабушка, що ти зараз брешеш? Я так довго намагалася забути той страшний день, коли мої рідні вигнали мене на вулицю. Та через бабусю всі ці спогади знову ожили. Якби ж то я знала, які жахливі наслідки матиме ця розмова. А винна я осталася. Тому що ти взяла рукоятку від швабри і била мене. Так я бачу, ти як почала... Бабушка, по спині, в мене синяки були на пів спини. Що ти розказуєш? Що для... Наша ця негативна енергія має йти на дитя, на ці віщі. Та нічого, що ти мене знайшли? Нічого, що я носю цю дитину, яку ти зараз нервний. Значить, думай головою, ти робишся дорослою. Думаю. Знаєш що? Треба було думати спочатку, що ти робиш. А що я роблю? Ти знаєш мені, що я роблю? Ти рожаєш для себе, не для мене. То, що я на стороні мами, да, я на стороні мами. Будеш мати діточку, будеш мати дорослу, побач, на чиїй стороні ти будеш. Мені не лишалося нічого іншого, як просто піти. Я блукала вулицями і почувалася найсамотнішою в світі. Денису байдуже, з бабусею посварилася, а мама? Мама, як завжди, далеко. Я гарячково вирішувала, що робити далі. Та мої думки обірвав страшний біль.
Отямилася я вже в лікарні. Там мені розповіли, що я впала просто на вулиці. І перехожі викликали швидку. Паточка зараз йде, так? Да? Походу. Лікарі сказали, що в мене почалися передчасні пологи. Життя дитини під загрозою, бо навколо шиї малюка обвилася пуповина. Мені було так страшно, що я зателефонувала Денису. Не можу дихати. Болить. Дихай. Давай досику. Я вже не можу. Ні, Зайнька, ще чуть-чуть. Ай, Бог, ти ж мой. Я здурію скоро. Ай. Яке щастя, що малюк все-таки вижив, що він поряд зі мною, що він дихає. Алло. Здравствуйте. Що, родила? Мамочка, як це що? Зараз я спустюсь. Стільки забрати? 2690. Ну що? Я тебе вітаю. Все. Як ти здоровенький, з яким я зробила? 2963. Як вона себе почуває? Нормально. Нормально, так? Да? Що ти плачеш? Що, такий хороший синуля? Ну йди давай. Денис, я там цього. Єсть. Ну то йди, потім ще спустися. Йди, йди, йди. Я вийду перекурю. Хорошо. Після пологів я навіть бабусю рада бачити. І та наша дурна сварка вже вилетіла з голови. Я все-таки я не сія. Бузіки, я не колюся, красиві кнопочка малюні. Я буду здоровенький, я тебе вітаю. Спасибо. Все, що й на мама. Мама? Люда, а чого ти плачеш? Диви, я ось тут теж рядом біля неї. Чого ти плачеш? Ти радуйся. Є такий ось хлопчик, лежить в неї на грудях. Найсмішніше, що малюк дуже схожий на бабусю. Раніше Денис і бабуся ніколи б не розмовляли одне з одним. Та малий примирив нас усіх. Мене з малюком залишили у пологовому будинку на цілих 5 днів. Через передчасні пологи лікарі хвилювалися за його здоров'я. Весь цей час мене мучила думка, куди ж ми з ним повернемося? Я ні за що не повезу сина у Денисову халупу. У нього дуже мала вага, і за ним треба ретельно піклуватися. Боюся, там малюк просто не виживе. Привіт. Що там, спить? Так. Да. Денис підтримав мене у пологах і зараз вдає з себе турботливого тата. Та найголовнішого не зробив. Ще й досі нічого не вирішив з квартирою. І це мене просто обурює. Слухай, Денис, не на туди, я тебе очі не прошу. Мабуть, мама була права. Ти ще їсти сприйде? З Дениса ніколи не вийде нормальний батько. Ти
це рішення далося мені неймовірно важко. Та після виписки я з дитиною змушена їхати до бабусі. Звісно, жити з нею нелегко, але іншого виходу немає. Я зателефонувала Денису, аби повідомити про свої наміри. Але те, що почула у відповідь, мене просто приголомшило. Ну все, я вже зняв квартиру, все нормально. Як це дає за гроші? Не столь важно, позичу, потім знайду роботу та й віддам. Оце так сюрприз. Сподіваюся, ми з малюком і надалі зможемо покладатися на нашого татка. Із пологового будинку нас забирали моя бабуся і Денисова мама. Як би я хотіла, щоб моя мама теж була поряд. Та вона приїде аж за тиждень. Шкода, що її ніколи не буває поруч у найважливіші моменти мого життя. Квартира, яку винайняв Денис, перевершила всі мої сподівання. Ні, на столі тут можна, поки нема там що, чогось другого, положити тут оце одіялко, допустимо, щоб тут вона могла його попереглянати. Так, да, Санечка, що не ясно, питайся, ми тобі підскажемо, прислухайся трохи до нас. Бабуся поривалася приходити до нас щодня і допомагати з малюком. Але я навідріз відмовилась. У мене є Денис, і разом ми точно впораємося. Та дуже скоро я зрозуміла, що погорячкувала. Хоч і повільно, але мій малюк все ж таки набирає вагу. Я його дуже люблю і майже не випускаю з рук. Але вже за тиждень турбота про нього перетворилася на справжню каторгу. День і ніч змішалися. Сплю я лише по кілька годин на добу. Від утоми валюся з ніг. І навіть забула, коли востаннє бачилася з подружками. А допомоги від Дениса не так багато, як я сподівалася. Ну, зараз ми розберемося. Ой, диви, яка те голова велика, Максима. Ну, ніде там те не розстібається. В нього це дуже гарно виходить. Але він вважає, що панькатись з дитиною не чоловіча справа. Набагато важливіші круті вчинки. Мабуть, саме тому Денис вирішив ошелешити мене несподіваною пропозицією. Я був у ЗАГСі, інтересувався по поводу розписі. Угу. Коли будемо записувати дитину, там можуть зразу і розписати. Ну що, прям зразу так, так? Да? Ну так що? Да, малюк. Розписуємося чи ні? Так. Якщо чесно, мені було приємно чути це від Дениса. Ще півроку тому, коли ми тільки зустрічалися, я б одразу погодилась. А тепер, після спільного життя, мене мучать сумніви. Чи зможе він бути відповідальним батьком і чоловіком? Прийняти рішення мені допомогла мама. Сьогодні я чекала і боялася водночас. Здравствуйте. Здравствуйте. Привіт. Заходьте. Заходь. Нарешті з Італії приїхала моя мама зі своїм чоловіком-італійцем. Я дуже скучила за нею. Та відтоді, як мама вигнала мене з дому, тримала величезну образу. Як ви красиві! Найбільше я хотіла глянути їй в очі тієї самої миті, коли вона вперше візьме на руки онука. Зараз від малого маму не відірвати. Вона ніби не пам'ятає, що зовсім недавно змушувала мене вбити цю дитину. Я вже й не сподівалася, що їй стане духу відверто поговорити зі мною. Коли ти мені сказала, що ти беременна, я, звісно, як мама, не знала, куди діватися, куди мені бігти. Неприємно, звісно, було, коли ти приїхала і категорично заявила про те, що ти хочеш мене. Що б ти робила на моєму місці? Я боялась, я переживала за тебе, Санечка. Якщо вернути час назад, я б вже так би не поступила, я б тебе вже не виганяла. Ну, тут... Ти мені вибач, дочечка, може, там я була не права, це 100%. Ну, пробач.
повір мені, я тебе дуже люблю. Я тобі хочу добра. Ні, я не обіжаюся. Я тебе люблю. Так, пішли, Максим. Після нашої відвертої розмови мама почала розпитувати про стосунки з Денисом. Вона ніколи в нього не вірила. Мабуть, так само, як і не вірила в мого тата. Тому і не намагалася його змінити, аби він перестав пити і був з нами. Я згадала, як плакала в дитинстві, коли батьки розійшлися. І зрозуміла, що треба боротися за наше з Денисом майбутнє. Принаймні, заради сина. І тієї ж самої миті прийняла важливе рішення. Зважитись на цей серйозний крок мені було дуже важко. Особливо, коли я стільки разів розчаровувалася в Денисові. Але я вірю, що тепер ми почнемо нове життя. І Денис намагатиметься бути кращим. Так само, як і я. Одразу після весілля мама полетіла до Італії. Та відпускати її вже не так боляче, як у дитинстві. Бо тепер я вже точно доросла і маю власну сім'ю. Утім, тоді я навіть не уявляла, наскільки тяжким виявиться наше подружнє життя. Скоро сплачувати за квартиру, а ми ще навіть за перший місяць боргу не віддали. Мій чоловік весь цей час шукає роботу. Та окрім дрібного підробітку, результату нуль. І я знову нервую, адже живемо ми на мої декретні гроші. Алло, доброго дня. Я телефоную вам з приводу оголошення. Немає досі до роботи. Добре, да. Дякую. Капець. Що капець? Ну, як завжди. Що як завжди, Саш? Треба лучше шукати. Як? Поясни, як це лучше. Як? Обикновенно. Находити те, що тобі підходить. Ну де? Шукав. Я той шукав. Я бачу. Ну що ти бачиш, Саш? Ти вже скільки роботу шукаєш? Та візьми та й попробуй. Позвони, така умна. Ходити розказувати. Та найбільше мене лякає те, що Денис знову взявся за старе. Це що, Дені гольфу бачила? А зачем тобі гольф? Надо, ну як це зачем? Ти куди зібрався? Сашунька, можна я піду попью пиво? Ні. Ти нікуди ти не підеш. А це все чого? Тому що мені треба допомога. Ну що треба? Сядь, поіграйся собі в комп'ютері. Це ж твоя любима тема. Зачем ти ще допомога? Ну та й що? То мені треба, щоб ти мені допомагав. Що, в комп'ютері гратися або що? Був збоку. Саш, я тобі задав вопрос. Де мій горе? Немає твого горе. Як це немає? Куди ти летів? Ну ти ж там віщі перебирала, не я. О, дивись. Це що, сюди сам прибіг? Що? Мене що буду. Я прийду через часок. Ага, я знаю, як ти прийдеш через часок. Сказав через часок, значить через часок. А що мені, коротше, в чотирьох стінах плюс затулитися і сидіти, мені не можна. Ні, а мені, значить, хорошо затулитися і сидіти в чотирьох стінах. Ти хоч би раз посидів з дитиною, а я пішла б з якимись подружками погуляти. Та, пожалуйста, що, не розрішай. Сказав, на часок. Може, я щось роблю не так, що Денис знов почав тікати від мене? Може, я забагато від нього вимагаю? Давайте, ребята, вип'ємо за молоду сім'ю, за молодого отца. Спасибо. Давай, я встану за тебе. Да, Денька, я не ожидав від тебе, якщо чесно, такого повороту в судьбі. Рождення ребенка? Ну да. Їдь на партнерські пологи. Їдь на партнерські. Та ти що, така бомба, не пожалієш. Ні, я плакав, я заплакав. Ти що? Така вещь. Як твоя там жизнь сімейна? Ти що, знаєш, син. Упреки постоянно. Прийшов додому вже, а в тебе спрашиваю, за чого ти нічого не купив? Понял. А чого ти нічого не купив? Чого? Бо ще не заробив. Знаєш, що я можу принести? Я свої ноги їлі приніс туди. Напрягаю постійно. Робота, робота. Шукай, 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 шукай. Ну, просто знайти роботу, зараз в Умані, знаєш, не особо так і легко. О, от ти ходиш кожен день, шукаєш роботу, так? Да? Так. Да. І немає ніякої піддержки. Тобто ти не знайшов роботу, і вона тебе. Так. Да. Да? А тут, коротше, їдеш і не хочеться їхати. Не хочеться, да? Їхати додому, тому що немає підтримки. Ти знаєш, ти приїдеш зараз і буде тобі зараз самий перший вопрос. Да. А де деньги? Вже мисль
та вже. Що, стоїть ли жити, стоїть ли не жити? Ти маєш з цим чоловіком. Але, коротше, такою реально зображаєш, що дитина ще є. Що реально, мабуть, стоїть. Ні, ну нічого, Денис, держися, кріпіся, все буде нормально. Ти глава сім'ї, ти должен це все держати. Ти должен це все витерпіти. А куди я дінусь? Трошки підросте, вона пойме це все. Так, да, Денис, як хороше це. Прогруз. Все, давай, нормально, давай, забулися, давай. Погнали, коротше. Погнали, одихнемо. Як я й думала, Денис повернувся пізно вночі. Я була така розлючена, що двері вирішила не відчиняти. Саш, ти відкриє двері? Ні. Чому? Ну, подожди. Ти нагулявся, довольно прийшов додому. А я цілий день вдома сижу, так що йди туди, звідки ти прийшов. 2 години Денис простояв під дверима. Зрештою, я його впустила, бо перед сусідами соромно. Зайди, пожалуйста, з комнату. Помашу. Я тебе завтрашнього дня з тобою говорити не буду. Хорошо. Виходь з комнату. Це я понял. З самого дитинства я мечтала про повноцінну сім'ю. Мама, папа, дитина. Но так як не вийшло це в моїх батьків, я вирішила це виплатити сама. Тільки зараз я починаю розуміти, як тяжко вдержати цю сім'ю. Недавно Денис знайшов роботу, але проблем від цього не поменшало. Гроші він не приносить. Сваримося ми по-прежньому. Я вже починаю сумніватися, що я зробила правильний вибір, вийшовши за Дениса заміж. Ну, якщо б вернути время назад, я все одно б оставила цю дитину. І коли ти її чуєш, як вона пахне, коли ти чуєш, що вона тебе трогає, що вона до тебе якось питається притулитись, це, мабуть, найкраще, що може бути.